розповіли суду, якими фактами маніпулювала Росія, як вони займалися правовою гімнастикою. Ми 2 години розповідали, чим саме маніпулюють Росія. Ми розповідали, як саме вони некоректно представляють факти по обстрілах, що відбувалося в Маріуполі, що стріляли саме по житловому району, по людях, по цивільних, для того, щоб їх залякати. Ми так само розповідаємо про Боїнг, що Боїнг поставляли, розуміючи, що може бути ціллю і цивільний літак, і що Росія має нести відповідальність за всі ці дії. Крім того, ми розповідали, що їх ставлення до кримських татар і українців являється не просто расовою дискримінацією, а що вони знищують кримських татар і українців в Криму. Також ми розповідали всі юридичні нюанси, пов'язані з некоректною трактовкою Росією правових позицій, які вони викладали в понеділок і вчора. Росія не просто затягує, Росія не хоче нести відповідальність взагалі. Тому вони вишукують усі можливості для того, щоб уникнути відповідальності. Ми не хочемо їм дати таку можливість. Ми сподіваємось, що суд пристане на нашу пропозицію щодо відхилення російських заперечень по нашому позову і перейде до розгляду справи по суті. Суд визначив, що він повідомить сторони у нормальні терміни. Ну, тобто це вже для суду, для того, щоб вони повідомили і коли вони винесуть рішення щодо попередніх заперечень Росії по юрисдикції і щодо того, як буде продовжуватись потім процедура. У російської сторони є така позиція, що Україна начебто не зверталася, не намагалася врегулювати цей конфлікт до того, як звернутися до суду. Я особисто провела всі переговори від початку до нашого звернення до суду. Ми 11 разів були в Мінську для проведення всіх переговорів з Російською Федерацією. Ви можете уявити, як кожного разу нам було важко приїжджати до Мінську та доводити, що Росія порушує ці 2 засадничі конвенції, доводячи їм фактами і в відповідь чути, що вони не вважають, що взагалі в нас є спір. Ми також звернули увагу суду, що Росія не виконує попередні рішення. Воно стосується і відновлення діяльності Меджлісу, а також стосується